І остання новина на сьогодні. Світ роботів відкрили на ВДНГ. Персонажі коміксів ожили на київській експозиції. Роботовиставка триватиме аж до 1 листопада. А побачила її вже наша Ніно Тодуа. У київському ВДНГ відкрилась нова експозиція під назвою «Повстання роботів». Герої улюблених фільмів та легенд про роботів зібралися в одному місці, аби дати змогу усім охочим поринути у яскравий всесвіт героїв коміксів та відеоігр. Тож чим готові нас дивувати? Ходімо, дізнаємось. Виставка відкрилася минулого тижня, в середу. Особливо вона тим, що тут зібрана така невеличка колекція роботів, які родом із міфів, легенд, коміксів, фільмів. Кожен із них унікальний, дітям дуже подобається, вони вміють розмовляти, ставити музику. І тому якраз маленькі там хлопчики, вони можуть дуже круто тут поринути в такий міні-фантастичний світ роботехніки. Ну що, ефектно зайшла? Ну добре, тут настільки круті роботи, що коли до них підходиш, вони починають грати музику. А ще дуже цікавий факт, що вони висотою від 3 до 6 метрів. Тобто нарешті карликом відчую себе у цьому світі не тільки я. І, до речі, зверніть увагу на цього робота, його звати Рордж. І він один із небагатьох, який вміє літати серед цих всіх роботів. І ви можете звернути увагу, в його корпус збудовано безліч бластерів. І завдяки цьому він може стріляти в різні сторони. Ось такий от цікавий персонаж є в нас. Застрелить нас? Ні, нас точно ні. Вони перестали воювати. Вони просто на цій планеті вже близько 200 мільйонів років. Якщо ви думаєте, що ви поламали експонат, у мене для вас хороші новини. То так треба. То частина експонату. А це, до речі, якраз зона лазертагу. Я пропоную, може підемо пограємо? А мені страшно. Ні, не бійся, це гра для дітей, тому все добре. Я думаю, тебе вийде. Да. Важкий? Ні. Не дуже. Це перезаряд. А це я пам'ятаю, що. І куди я маю погадати? Порано, а я маю йти. Гра не для слабонервних, але усім... Мене поранено. Мене поранило, але усім рекомендую її пройти. Після того, як відвідувачі подивилися весь парк, познайомилися з усіма роботами, зазвичай вони доходять до цієї зони, де можна прикупити сувенірів. Ось, до речі, подивіться, які... Класні розмальовки залишаються нам на пам'ять. І патріотичний робот. Патріотичний, так. Ми любимо техніку, от роботи дуже нам подобаються. Ми не перший раз сюди приїжджаємо, це наш вже друга виставка роботів, які ми приїжджаємо. Шукаємо в інтернеті, яку інформацію приїжджаємо, дуже подобається. Задоволені, тобто? Да, дуже задоволені. Ми тут вже друге покоління привозимо. Наш парк працює щодня з 10 ранку до 9 вечора. Чекаємо всіх в гості. Роботи наші дуже готові до знайомства з новими людьми. Приходьте і будемо раді вас розважати тут у нашому парку. Ніно Тодо, Євгеній Степанов, телеканал.